Сісі мене звати. На мене пригоди чекають. Сісі. Поряд зі мною лісові друзі. І це таємниця моя. Але кохання моє, Франц, я з тобою поряд назавжди. У палаці розкішному стану я королевою твоєю. Ти і радість, і мрія моя. Нерозлучними будемо ми назавжди. Я принцеса, але більше за палац люблю я поля та ліси. Сісі, ти повтори, що кохаєш мене, і усміхнусь я тобі. Сісі, з тобою поряд назавжди. Режисер Орландо Корраді. Невидимий браслет. Ти дивишся на ці нагороди, Реде? Так. Одна з них твоя, тату? Он та, на горі. Найшвидший голуб. Це було так давно. Годі хвалитись. Привіт, мамо. Минулого року я була найшвидшим голубом, а цього року не маєш стати ти. Навіть не віриться, як виріс наш маленький Ред. Всі знають, що ми повернулись. Тут так багато людей. Може, нам їхати повільніше? На її зап'ястку немає браслета. Які вони милі. Це неймовірний вияв любові. Ходімо зі мною, Сісі. Дякуємо вам. Ми зворушені. Ми на все життя запам'ятаємо вашу любов. Насолоджуйся моментом, Сісі. Вже дуже скоро браслет належатиме мені. Ось ви де, сер. Віла Азура тепер ваша. Дякую вам за допомогу. А це ключ від сейфа в банку. Там зберігаються ваші документи, гроші і дорогоцінності. Скоріше б їх побачити. Вітаю, фон Мосер, тепер ви багаті і впливові. Готові до останнього тренування? І старт! Не забувайте, що це всього лише перегони. У вашому житті їх буде ще багато. Реде, ти готовий? Ти наступний? Так, хтось із вас переможе, а хтось програє. Та я хочу, аби ви всі запам'ятали, для мене ви завжди будете чемпіонами. Не хвилюйтесь, просто залишайтеся собою. Готовий, Реде? Лети! Yes. Так! Мої найщиріші вітання! З поверненням, ваша високосте! Останні дні були дуже напруженими, та я повинен був вирішити проблеми з Сісі. Франце, я хочу тобі подякувати. Дуже приємно знати, що в мене є твоя підтримка. Дякую! Вітаємо! Вітаємо! Більше немає потреби тут залишатись. Так, тепер, коли ми багаті, ми можемо бути щасливі у будь-якому місці. Я поговорю з Шанталь і... Так, хто там? Перепрошую, Йохане. Імператор хоче бачити вас у своєму кабінеті.
Хороша робота, Мартіно. І з поверненням, Жасміне. У тебе виходить щоразу краще, Себастіано. О, Реде, подивись. Ти показав дуже хороший час. Навіть краще, ніж минулого разу. Потренуємо ще, хлопці? Звучить непогано. Давайте. Ні, Реде, тобі не можна. Let's go. Полетіли. А ти? Вибач, Реде, твій колір приносить невдачу. Я радий, що ви довели своє походження. Дякую, Франце. Я знаю, в тебе дуже багато справ. Це правда, але сісі важливіше. Я хотів вибачитися за ту бійку. Я знаю, що ти просто хотів захистити сісі. Я пробачаю тобі. А я пробачаю тобі. Хочу, щоб ви з Сарою були на наших заручинах. Для нас обох це важливо. На зап'ястку сісі нічого немає. Вона, мабуть, ховає браслет, коли не використовує його. Якщо хочете, ваша високосте, я знайду його. Ні, думаю, я знаю, як його знайти. Обережно, цей одяг дуже дорогий. Бачу, ти витратила частину своєї спадщини. Чого ти хочеш, сісі? Чула, ви з Йоханом нарешті довели своє походження. Хотіла тебе привітати. Прийшла відсвяткувати свою перемогу? Прийшла сказати, що рада за тебе. Франц дістався тобі, і ти рада за мене? Шкода, що ти так думаєш. Але я тут, аби сказати, що справді рада. І що я завжди рада бачити вас при дворі. Реде, чому ти сам? Інші тренуються. Він має відпочити. Заспокойся. Ти куди? Може, він боїться програти свої перші великі перегони? Він знає, що ми все одно його любимо, правда? Звичайно, він це знає. Не хвилюйся. Іноді я не розумію людей. Так, я теж. Що з тобою? Ти перша. Я намагалась бути милою, а мені не повірили. Твоя черга. Це довга історія про сумного рудого голуба. Маєш час? Маю стільки часу, скільки тобі треба. Розповідай. Йохане, я так рада тебе бачити. Закохуватись важко. Шанталь, про що ти? Кажу, що закохуватись важко, особливо якщо знаєш, що не дочекаєшся взаємності. Вибач, та я не знаю, про що ти. Думаю, знаєш. Я хочу побути сам. Скажеш, коли Сара буде готова? Ти ж знаєш, що соколи їдять голубів, сісі? Так, але я сьогодні вже обідав. Реде, ти можеш мені довіряти. Тобі допомогти з перегонами? Як голуби звуть тебе? Вони називають мене Реде, кажуть, що я приношу нещастя, тому вони уникають мене. Давай подивимося, чи вони і далі так вважатимуть, коли я зроблю тебе найкращим гонщиком. Тепер я залишу вас, тренуйтесь. Спершу я хочу, щоб ти подивився у вікно і заплющив очі. А тепер я хочу, щоб ти в нього вилетів. І заплющеними очима? Продовжимо тренування. Ось ти де, сісі. Скоро ви з Францем заручитись. Ти станеш імператрицею і представлятимеш Австрійську імперію. Тому маєш відповідати її стандартам. Над одягом треба попрацювати. Мені виконати якісь сукні? Так, я скажу, які можна залишити. Гаразд.
Тоді ви можете прийти до мене, коли захочете. Я покажу вам свій гардероб, і ви скажете, що можна залишити. Ти не зрозуміла, Сісі. Я хочу, щоб ти прямо зараз показала мені усі свої сукні. Я скажу, які ти можеш залишити, а які слід викинути, і негайно. Я шукав тебе, щоб привітати. Я теж тебе вітаю. Сподіваюся, ви з Сісі будете щасливими. Дякую, Саро. Сподіваюся, ви з Йоханом залишитеся. Я буду дуже радий, якщо ви відсвяткуєте з нами. Я не можу залишитись і спостерігати, як Френс дивиться на Сісі такими закоханими очима. Хотіла б я знати, за що він її так кохає. Може, за те ж, що і Йохан? Про що це ти? Сісі хороша людина, вона допомагає іншим. Ти теж закохана в Сісі? Ні, та навіть я розумію, що вона хороша людина. В ній немає ані краплі егоїзму, тому вона так подобається людям. І вона не знає, що ви видали її Софії в обмін на спадщину. Хоча ми з вами знаємо, що у вас не було вибору. Ти молодчина, просто зосередься на цілі. Давай! Тримаю. Ні. У мене не залишилося одягу. Вітаю, Реде. Ти подолав фінальне випробовування. Вибач, я шукала Йохана. Ти його бачила? Ні, не уявляю, де він може бути. Гаразд, дякую. Що таке? Я хотіла поговорити з другом. Слухай, якщо це через те, що я тобі сказала... Ні, справа не в тобі. Тітка Софія викинула майже увесь мій одяг. Сказала, що він не личить імператриці. Якщо ти хочеш бути з Францем, тобі доведеться мати справу з Софією. Знаєш, Саро, ніколи не думала, що скажу тобі це. Та в тобі є одна риса, якою я захоплююся. Про що ти? Ти прекрасно знаєшся на моді. У цьому ти завжди була кращою за мене. Привіт, мамо! Привіт, тату! Реде, де ти був? Ми за тебе хвилювались. Я хотів сказати вам, що збираюся взяти участь у перегонах. Не роби цього заради нас. Але я хочу! Хочу зробити це для себе. Хай там як, але здається, він щасливий. Ти маєш піти до Франсуа і Шато. Їхні сукні найкращі. Французькі дизайнери? Так, вони у Парижі. Їхні найкращі колекції можна знайти в останніх каталогах. Якщо ти зв'яжешся з ними напряму, вони доставлять тобі сукні прямо сюди. Прекрасно. Щодо взуття, я б порадила тобі італійське. Воно зручне і гарне. Італійське взуття. І зрештою, треба щось зробити з твоїм волоссям. Що не так з моїм волоссям? Усе гаразд. Та не для імператриці. Ти маєш познайомитися з Каспаром. Він робить найкращі зачіски у Відні. Каспар! Не знаю, як тобі віддячити, Сара. Твої поради дуже цінні для мене.
Не хвилюйся, Сісі. Ми маємо допомагати одна одній. Реде, що ти тут робиш? Хочеш взяти участь в перегонах? Не слухай їх, Реде. Я хотів вибачитися перед тобою за вчорашнє. Дякую, Себастьяну. Для мене це важливо. Вітаємо на щорічних перегонах голубів. Давайте оплесками привітаємо наших учасників. Удачі, мої маленькі друзі. Ти можеш, Реде. Врешті-решт ми можемо обшукати кімнату Сісі. Я більше не можу чекати. Залишився усього один варіант. Чекаю на ваші накази, ваша високосте. Скажи Сарі, що я хочу поговорити з нею в кімнаті з двома камінами. Ні, сюди! Я чемпіон, і ніщо мені не завадить. Не думала, що ви захочете допомогти Сісі. Вона скоро стане імператрицею, думаю, треба з нею подружитися. Мудре рішення. Шанталь, думаєш, я маю сказати, що Софія знає про браслет? Ні, тоді ви ризикуєте розгнівати Софію. До речі, нам вже треба йти. Софія чекає на нас. Ред летить, наче сокіл. Треба щось робити. Не можна дозволити йому виграти. Чому б вам його не облишити? Облишити його? Ти чому його захищаєш? Замовкни! Що робити? Як нам його зупинити? Це ж ворони. У мене є ідея. Чому я не можу знайти магічний браслет? Де Сісі його ховає? Я не знаю. Та не думаю, що вона його ховає. Про що ти? Я не бачила браслет на її зап'ястку. Тому що браслет невидимий для сторонніх очей. Тобто невидимий. Це захисний механізм. Не всі можуть його бачити. Йохан може його бачити, тому що в нього є магічний кулон. Йохан. Сюди. Ми маємо дістатися фінішу раніше за голубів. Чув, що моя мати перевернула твій гардероб. Перевернула? Та вона викинула абсолютно все. Байдуже. Ти завжди прекрасна. Але я не програла. Я отримала кілька цінних порад з неочікуваного джерела. І хто це неочікуване джерело? Чекай. Зачекай, вибач, Франце. Привіт, Йохане. Рада тебе тут бачити. Hi, Сісі. Привіт, Сісі. Сара розсердилась. Та якщо я привітаю тебе, ти повіриш, що я ще раз тобою? Звичайно. Тобі дуже пощастило. Подивимось. Сьогодні ми із Сарою переїдемо до нашого нового дому. Ви вже їдете? Я сподівалася, що ви залишитесь незаручений. Мені знадобиться підтримка друзів. Сісі, я тебе знайшов. А ти не береш участі у перегонах? Так, але я маю допомогти Реду. Він в небезпеці. Всі розсердилися, бо Ред був близький до перемоги. Вони попросили воронів зупинити його. Показуй нам дорогу, лети. Бувай, Реде. Побачимось на фініші. Чому ви мені перешкоджаєте? Тому що нам нудно. Я чемпіон. Цей хлопець сказав, що він чемпіон. Так, а я тінь. Дивіться, он він. Ми тут, Реде. Не бійся. Що робитимемо, хлопці? Треба кинути його на землю, поки друзі не допомогли йому виграти. Якщо ворони кинуть його на землю, ми не зможемо його знайти. Вони хочуть викинути його з перегонів. Ти маєш використати браслет. Давайте, кинемо його на землю. Як ти зараз, чемпіоне? Магічний браслет, я наказую тобі врятувати Реда.
Hey. Go on, Red. Давай, Реде, ти зможеш. Thank you, Sebastian. Дякую, Себастьяно. Ти все ще можеш виграти. Давай, лети і покажи їм, хто справжній чемпіон. Магічний браслет не бачить ніхто, крім Йохана. Про що ви думаєте, ваша високосте? Треба зняти кулони з шиї Йохана. Тоді я побачу магічний браслет і заберу його собі. Нарешті це станеться. Сісі, де ти була? Я рятувала друга, який потрапив у біду. Всі помітили, що ти зникла. Коли ти станеш імператрицею Австрії, ти не зможеш так зникати, не сказавши мені ні слова. Розумію, імператоре. У нас є переможець. Це Ред. Дивись, Ред переміг. Ні! Думаю, нам не лишається нічого, як піти його привітати. Іди, я ніколи його не привітаю. Та годі тобі, ходімо. Франц і Сісі попросили мене лишитися. Мене теж. То що ти збираєшся робити? Не думаю, що це хороша ідея. Наш багаж зібраний. Щойно карета буде готова, ми можемо їхати. Оце так. Моя офіційна нагорода за перше місце. Ти вже надивився? Боюсь, якщо я піду спати, це все виявиться сном. Усе це насправді, Реде, ти молодець. Дякую, мамо. Та навіть якби ти програв? Знаю, мамо. Ви все одно мене любите. Правильно, думаю, настав час для сімейних обіймів. Усе готово. Шанталь чекає нас у кареті. Йохане, що з тобою? Ти хочеш змінити своє рішення і залишитись? Ні, я хочу поїхати. Ми прийняли правильне рішення і скоро забудемо про Франца та Сісі, обіцяю. Це Софія. Я говоритиму. Ви ще не спите, ваша високосте? Пташки наспівали мені, що ви збираєтесь поїхати, тож я вирішила наздогнати вас і сказати одну річ. Що ж? Незважаючи на ваше рішення, ви залишаєтесь нашими гостями і нікуди не їдете. Українською мовою озвучено компанією UKID. Виробництво Mondo TV спільно з El Sole di Carta. Принцеса Сісі. Принцесою Сісі мене звати? На мене пригоди чекають. Сісі, поряд зі мною лісові друзі. І це таємниця моя. Але кохання моє, Франц, я з тобою поряд назавжди. У палаці розкішному стану я королевою твоєю. Ти і радість, і мрія моя. Нерозлучними будемо ми назавжди. Я принцеса, але більше за палац люблю я поля та ліси.
Сісі. Ти повтори, що кохаєш мене, і усміхнусь я тобі. Сісі. З тобою поряд назавжди. Режисер Орландо Корраді. Небезпека в палаці. Чому я не можу знайти магічний браслет, де Сісі його ховає? Не знаю, та не думаю, що вона повинна його ховати. Про що це ти? Я не бачила браслет на її зап'ястку. Тому що браслет можуть бачити не всі. Що ти хочеш сказати? Це захисний механізм. Браслет можуть бачити усього кілька людей. Йохан бачить його, бо має магічний кулон. Йохан. Годі-годі, Бірко, я втомився. Я теж. Здається, це весело. Привіт. Я Бен, це Мірко, а тебе як звуть? Мене звуть Адна. Я Сороха. Ми ніколи тебе тут не бачили. Ти живеш у лісі? Фактично, я живу у палаці. У мене гніздо в королівському саду. Ти живеш у королівському саду? І як там? Там прекрасно, багато квітів. Чекайте, хочете сказати, що живете тут і ніколи не бачили сад? Ні, мама каже, що нам туди не можна. Що охоронці можуть злякатись і застрелити нас. Не будьте боягузами. Охоронці стоять біля головної брами, і я знаю багато способів обійти їх. Ти нам допоможеш? Якщо хочете побачити сад, ідіть за мною. Ваша мама ніколи не дізнається. Готова? Не підглядай, Сісі. Годі вже, Френсі, дай подивитись, мені ж цікаво. Surprise, my darling. Сюрприз, Сісі. Та це ж ціла країна чудес. Тут так багато тортів. Вони усі для мене? Ти хочеш, щоб я погладшила? Ні, кондитер приготував їх, аби ми могли вибрати. Треба визначитись, який нам приготують на заручений. Я вам допоможу. Я навіть не сумніваюся, Нате. Тоді давайте працювати. Смачно. Якщо ти їси без виделки, отже він справді смачний. Скуштуй. Запрошення для бабусі Їди написане Софією. Певно, вона дуже зрадіє. Вона ніколи не думала, що отримає запрошення до палацу. Тим більше не заручений. Я знаю, що Софія хоче, аби ми залишилися у палаці, і всіляко намагається довести нам свою щирість. Тобі це не здається дивним? Я знаю, як забрати колону Йохана, але мені треба підготуватися. Розумієш? Які будуть накази, ваша високосте? Я зробила так, як ти мені радила, Сара. Це сукні з останньої колекції Франсуа і Шато. Прекрасний вибір, Сісі. З їхніми сукнями ти точно не помилилася. І ти мала рацію щодо італійського взуття. Ці туфлі наче на мене шиті. Вони прекрасні. Кажу тобі, ці італійські шивці точно знають, що потрібно жінці. Навіть не думай про дешеві підробки. Що скажеш, Каспаре? Мадам, я зроблю їй найкрасивішу зачіску. Вейден ще такої не бачив. Бачиш? Каспар просто мрія. Дивно, та мені здається, що мене хтось переслідує. Стій на місці і підніми руки вгору, якщо хочеш жити. Хто ти? Що ти тут робиш? Нехай це тебе не хвилює. Єдине, що тебе має хвилювати, що мені від тебе треба. Віддай мені гроші, прикраси. Все. У мене є лише трохи грошей. Я сказав руки вгору. Добре, ось гроші. Тепер давай все інше. Ще один крок, фон Мосер, і ти не зможеш насолоджуватися своєю спадщиною.
Ну то що? Вам подобається королівський сад? Тут так багато квітів, наче в казці. Якщо ви підете зі мною, я покажу вам своє гніздо. Це каблучка, яку я надіну на палець Сісі. Скажи, Філіппе, думаєш, вона їй сподобається? Я в цьому впевнений, ваша високості. Вона має показати, який я щасливий Сісі. І коли каблучка опиниться на її пальці, вона нагадуватиме їй, як сильно я її кохаю. Шеф приготував торт, який ви замовили, ваша високості. Ідеально. Я думаю, це прекрасний спосіб зробити Сісі сюрприз. Моє гніздо на тому дереві. А що в тому великому будинку? Це палац, там живе імператор. Думаю, ці двері ведуть до кухні. Тобто це значить, що там може бути їжа? Я в цьому впевнений. Куди ж ви? На тебе напали в саду? Так, коли я гуляв вранці. На жаль, не бачив обличчя чоловіка. Я не зрозумів, хто він, та він все про мене знав. Навіть згадав про мою спадщину. На щастя, підійшли кілька садівників, тож він забрав мої гроші і втік. Мені так шкода, Йохане. Ніхто не сміє ображати моїх гостей. Я знайду його і покараю. Франце, любий, що тебе так засмутило? У палаці чужинець. Йохана пограбували. Що? Дуже смачно. Це теж. Я ніколи в житті не був такий щасливий. Слухайте, треба тікати негайно, інакше охоронці зі зброєю прийдуть сюди і вас обох застрелять. Мірко, Анна має рацію, ходімо. Гаразд, але давайте заберемо з собою один тортик. До палацу приїхало багато прислуги. Вони допомагають підготуватись до заручення. Думаєте, мене пограбував хтось з прислуги? Але звідки вони знають про мене і про мою спадщину? Може, вони читали у газетах? Накажу начальнику охорони провести розслідування і спіймати злодія. Франце, любий, прошу тебе, будь дуже обережний. Про що ти, мамо? Якщо ми хочемо піймати цього злодія, він не повинен здогадатися, що ми його шукаємо. Господи! Це сліди ведмедя. Сліди дуже маленькі. Думаю, тут було кілька ведмежат. Я не зможу знайти їх без твоєї допомоги. Якщо вони з'їли усі ці торти, може, варто пошукати їх у лікаря? Не розумію, чому ми маємо витрачати свій час на пошуки цих жадібних ведмедів. Вони просто з'їли кілька тортиків і не зробили нічого страшного. Будь ласка, Сісі, допоможи мені знайти цих двох ведмедів. Ти втік і не забрав кулон, дурень. У мене не було вибору, ваша високосте, мене помітили. Я більше не пробачу тобі помилок. Присягаюся своєю честю, ваша високосте. Я зроблю все, аби дістати вам цей кулон. У тебе немає вибору. Скажи, два маленьких ведмеді не тут живуть? Так, це їхній берліг. Але не думаю, що вони вдома. Ви мене шукаєте? Май! Власне, ми шукаємо когось меншого. Привіт, приємно познайомитись. Ми шукаємо двох маленьких ведмежат. Ви їх сьогодні не бачили? Чому ви їх шукаєте? Це лист? Від кого він, бабусю? Він з імператорською печаткою. Отже, це щось дуже важливе. Ну ж, бо бабусю, відкрий його. Що там? Це запрошення на заручини Франца та Сісі. Ура, які хороші новини, бабуся! Збирайся, карета до Вінни скоро відправляється. Ви щось про це знаєте? Думаю, можливо. Запевняю вас, якщо ви з'їли всі ці торти, я не буду карати вас.
Хвилинку, ви розумієте нашу мову? Так, він розуміє. Завдяки моєму браслету. Франц імператор, можете вірити йому, коли він говорить, що не покарає вас. Ні, це були не ми. Чесне слово. Ну, тоді... У лісі є інші ведмежатка. Може, це хтось із них? Точно. Ходімо, Франце. Я знаю, хто тебе пограбував. Якщо ти хочеш знати його ім'я, чекаю на тебе в кімнаті з двома камінами. Але ж тут нікого. Невеличка пастка. А тепер віддай мені кулон. Я б цього не робила. Що? Скажи мені, навіщо тобі цей кулон? Забирайся з дороги. Справді? Не хочеш сказати, чому? Я тебе попереджаю. Мені вже нудно. Трохи більше зусиль. Покажи мені своє потворне обличчя. Ти працюєш на Софію. Ви мали сказати правду. Франже пообіцяв, що з вами нічого не трапиться. Він пообіцяв, а от наша мама – ні. Якщо ви не збираєтеся цього робити, тоді я все розповім Сісі. Ах, ти ж зрадник. Ні, я не зрадник. Мені просто соромно перед Сісі. Вона така хороша людина, допомагає всім тваринам в лісі. Вона не заслуговує на брехню. Та це ж усього кілька тортиків. Чекай, здається, тут є ще щось. Інший торт. Адно? Що таке? Що ти робиш? Думаю, її загіпнотизувала ця каблучка. Чому? Бо вона сорока. Якось я чув, що сороки обожнюють усе, що блищить. А ця каблучка у торті ще й як блищить. Хлопці, я на вашому боці. Це тобі допоможе. Він заплатить за те, що вдарив мене по голові. Ось, тримай. Лід подіє за кілька хвилин. Думаю, мені пощастило, що ти в цю мить опинилася у кімнаті з двома камінами. Мабуть. Будь ласка, потримай ще трохи. Тобто? Ти що доказав, що розкажеш правду, Сісі? Я знаю, та я передумав. Ви забираєте торти, а я заберу каблучку. Все це залишиться між нами. І ти більше не почуваєшся винним перед Сісі і Францем? Сісі ж сказали, що Франц імператор, він може купити стільки тортів, скільки захоче, так само, як і каблучок. Це заспокоює, Мірко. А в нас залишився ще один торт. Так, так. Можу сказати, що набряк спав. Дякую. Ти точно не бачила обличчя того чоловіка? Ні, не бачила. Як би я хотів дізнатись, хто він? Та я думаю, якщо ти за допомогою свого кулона можеш читати думки тварин, то чи можеш ти читати думки людей? Ти знаєш? Що я знаю? Звідки ти знаєш, що кулон допомагає мені читати думки тварин? Думаю, твоя сестра колись щось про це згадувала. Я більше не чую ведмежих слідів. Дякую тобі за допомогу, тінь. Тобто це все? Ми можемо повертатись додому і поїсти? Ми запитали у кожного ведмедя в лісі, і ніхто з них не зізнався. Вибач, Франці, та ми зробили усе, що могли. Думаю, час повертатись додому. Маєш рацію. Давай, Пегасе, повертаємось до палацу. Маю сказати тобі, Сісі, коли я попросив тебе знайти ведмедів, це було не через ці торти. Я здогадалася, то яка справжня причина? Мірко, Бене, Мірко!
Мій шлунок такий повний, він болить. Я ніколи в житті не їстиму торти. Що це таке? Ви двоє збрехали, Сісі. Не можу повірити. Ви їй збрехали, як вам не соромно. Тобто це не був якийсь особливий торт? Він був особливий через те, що в ньому було дещо особливе. Що саме? Сісі і Франці, боюсь, мої ведмежата хочуть вам у чомусь зізнатися. Не знаю, що й казати. Мені так соромно, що вони вам збрехали. Коли вони трохи одужають, то будуть покарані. Біднесенькі, їм і так дуже погано. Звичайно, вони з'їли стільки тортів. Вони на це заслуговують. Нате, не можна бути таким злим. Я їм допоможу. Магічний браслет наказує тобі вилікувати животики цих ведмежат. Що тепер скажете? Дякую! Немає за що. А що ще? Нам дуже шкода, що ми вкрали ці торти і збрехали вам. Ми більше не будемо. Я вам вірю. Де ж вона? Зникла. Ти шукаєш там щось особливе? Може, ти шукаєш каблучку? Каблучку? Там була каблучка, Франце? Так. Франце. Вона вадний. Вадний? Він сорока. Це жахливо. Не уявляю, як вам забрати каблучку у сороки. Думаю, в мене є ідея. Бен і Мірко, знаєте, де він? І, будь ласка, не забувай поливати герані. А коли поливаєш бетонію, переконайся, що виливаєш не більше половини склянки води. І, бабуся Їдо, це ж усього кілька днів. Якщо ти залишиш так багато вказівок, Маркус просто заплутається. А вибач, я так хвилююся. Не хвилюйтеся, бабусю Їдо, я подбаю про сад. А ви просто думайте про те, що скоро побачите Петру і Йохана. Чули, що у Відні усі називають її Сарою? Байдуже, Петра чи Сара. Просто перекажіть, що я досі її кохаю. Перекажу. Бабуню, нам час. Маркусе, скоро побачимось. І дякую. Ти впевнена, що це спрацює? Сподіваюсь. Як блищить, маю це забрати. Ти не зможеш його зняти. Чекай, натікай. Вислухай мене. Дай вгадаю. Ці два ведмеді сказали тобі правду? Ти хочеш свою каблучку назад? Так, але не безкоштовно. В обмін на каблучку я дам тобі це прекрасне намисто. Подумай. Тобі доведеться лишати каблучку у гнізді на цілий день. Та це дуже великий ризик. Інші сороки можуть її помітити і вкрасти. А намисто ти можеш одягнути і носити скрізь із собою. Я буду найкрасивішим сорокою в країні. Ну, ми домовились. Гаразд, я приймаю вашу пропозицію. Дякую, Адно. Та якщо Сісі не проти, я хотів би поговорити з тобою наодинці. Що? Що? Ваші підозри підтвердили, що чоловік у масці заманив вашого брата в пастку і знову намагався на нього напасти. Я встигла врятувати його і прогнати кривдника. Це те, чого я боялася. Софія не хоче, аби ми залишалися в палаці. Їй просто потрібен Йохан. Так, це правда. Чоловік у масці – це слуга Софії. Він намагався забрати в Йохана магічний колон. Ну? Що ви думаєте про мій новий одяг, тітко Софія? Так краще?
Виглядаєш ідеально, Сісі. У тебе прекрасний смак. Це не моя заслуга. У мене був чудовий консультант. Тепер Софія знає про колон Йохана. Вона хоче використати його, аби побачити магічний браслет на зап'ястку Сісі. Мадам Саро, Йохан дивом врятувався від двох нападів. То що робити далі? Йому не завжди так щаститиме. Краще б я не говорила Софії про колон Йохана і його силу. Ви не можете ризикувати життям брата, мадам. Ви повинні сказати йому правду. Він має знати, що хтось полює на його магічний колон і що його життя у небезпеці. Я не вірю своїм очам. Ви про що? Ти закохуєшся в мого брата? Що? Мадам, не жартуйте так. Я не жартую. Дивлюсь на тебе і бачу, що маю рацію. Це неймовірно. Жорстока Шанталь має серце сповнене любові. Не хвилюйся, я нічого не скажу Йохану. Як гарно. Так, Люба, тут усе прекрасне. Уявіть, що ми тут будемо жити. Ми навіть можемо зустріти імператрицю Софію. Здається, я говорила тобі, що не пробачу більше жодної помилки. Ваша високосте, я... Тихо. Цього разу. Мамо, ти тут? Можна? Продовжимо пізніше, а тепер ховайся. Мамо, можна зайти? Ти не відповіла. Вибач, Люба, я відволіклася. Ти хочеш поговорити? У мене є сюрприз для Сісі, і я хочу, щоб ти допомогла мені його підготувати. Дякую вам усім, що прийшли. Я дуже радий. Тату, що ти теж тут. Без вас я не уявляю собі цього свята. Я не міг його пропустити. Ти сказав, що на нас чекають сюрпризи. Я обожнюю сюрпризи. Так, ми знаємо. Бабусю Іду, Аню, я радий вас бачити. Аню, вітаю у Відні. Ти така гарна. Привіт, Петро, рада тебе бачити. Чи краще називати тебе Сарою? Байдуже, називай мене як хочеш. Я така рада, що просто хочу тебе обійняти. А мене обійняти не хочеш? Бабусю, я так багато повинна тобі розповісти. Пізніше, а зараз іди сюди. Сісі, дякую за те, що наша родина знову разом. Бабусю Іду, Аню, я така рада вас бачити. Сісі, Люба, ти схожа на королеву. Дякую, бабусю Іду. Якраз зараз я готуюсь стати імператрицею. Ти будеш прекрасною імператрицею. Можна попросити вашої уваги? Сісі, підійди, будь ласка, до мене. Я знаю, що всі ви завітали на святкування наших заручень. Але... Що таке, Франці, ти передумав? Будь ласка, Сісі, трохи терпіння. Дай мені закінчити. Сісі, за останні кілька днів я зрозумів, що не хочу більше ніколи втрачати тебе. Я кохаю тебе всім серцем і знаю, що ти кохаєш мене не менше. Ти вийдеш за мене? Так, Франце, ти навіть не повинен запитувати мене. Українською мовою озвучено компанією «Кіт».
Ну, не будемо брати Шевченка і Фанкали, саме Киту, яких я знав зовсім маленьких років. А також десь у школі, знаєте, це були два письменники-фантасти. Це був Олесь Бердник і це був такий Володимир Владко. Причому Бердника зараз ще так знають і більш-менш, а того, по-моєму, зовсім забули. Там була така дуже комуністична фантастика, але хороша, класна. Оце перші, мабуть, такі письменники, на яких я звернув увагу, от що саме якщо брати з української літератури. Бо я читати почав рано, я, наприклад, і я читав переклади, вже були, хоч не багато. Наприклад, був переклад Тома Сойера українською, це одна з моїх таких улюблених ранніх книжок, але це не українська література. А оце, мабуть, власне, Бердник і Владко, це такі перші письменники. Трублаїні тоді ще перевидавався, це такий дитячий класний письменник 30-х років, Шхуна Колумб, дуже, дуже добрий автор. І це були справжні такі, ну дійсно, українські явища. Наскільки могли бути вони українські в умовах соціалістичного реалізму. Потім я читав класику без особливого успіху, ні. Потім на мене справив враження із таких живих сучасників Василь Земляк. Василь Земляк, його «Лебедина зграя» і «Зелені млини» трапились мені років, мабуть, 15 до рук. І мене прошибло. Це дійсно була крутезна проза. В той самий час я прочитав книжечку, така маленька була книга прози Юрія Щербака, тепер він голова Шевченківського комітету. Вона називалась «Маленька футбольна команда». По-перше, це була дуже добра проза українською. По-друге, з неї я довідався про іншого крутого поета, письменника, поета Леоніда Кисельова. Це був такий киянин, який прожив неповні 22 роки і помер від білокрів'я. Це дуже великий поет. Для мене це поет, київський поет номер один. Маєте погуглити Леонід Кисельов. І відтоді я полюбив також і Кисельова. Ну, ось так до мене приходила література. Ну як, шкільна програма, я не скажу, що вона мене зачіпала, тобто я її прочитував, щось такого зовсім захоплюючого, ну там, ну скажімо так, не було. Уже тоді, в ті роки, я якось тоді ще не міг сформулювати, але я відчував ось цю таку ущербність української літератури в програмі. Це безпробудне бідацтво. Село, безвихідь, повія Панаса Мирного, розумієте? Це дуже погано, це накладається на ментальність от людей, які, для яких, а що таке Україна? Із цих із творів того періоду, ну, найпрекрасніший за технікою, за виконанням, це, звичайно, «Кайдашева сім'я». Це шикарна проза. Але, знову ж таки, це село. Урбаністична проза в нас з'явилася десь уже, мабуть, з часів Винниченка. Думаю, що так. Ну, Леся Українка мені подобалась. Причому якось одразу і дотепер я пролистав її вірші, і мене проперли її поеми і драматичні поеми. Це дійсно класно. Я любив і люблю їх зараз. Ну, і в неї є така поема «Роберт Брюс, король шотландський», то я її в сьомому класі знав практично всю на пам'ять. Уже пізніше, в зрілому віці, звичайно, ну як, після 20, скажімо, я нормально прочитав Яновського. Не так, як у школі, а його надрукували у цей роман «Чотири шаблі», і я зрозумів, який це великий, глибокий письменник. А 30-ті роки, в той період, коли я зростав і входив в літературу, 30-ті роки були абсолютно під забороною. Хвильового не було. Нуль. Взагалі, розумієте? Його книжки не видавались, його не було в хрестоматіях. І тільки в літературній критиці ви могли прочитати про нього якісь дуже негарні слова, про те, що він там клятий націоналіст і все таке інше. Хвильового видали вже тільки десь в перестройку. І це великий письменник. Наші 30-ті – це страшна така рана, звичайно, тому що це був розквіт. При тому, що Україна вже вся загибалась, а в літературі, ось в мистецтві був розквіт. До того, як його не скосили досить жорстко і швидко. Тобто мені дуже близькі ці перелічені автори, і Хвильовий, і Винниченко, і Юрій Яновський. Тобто це хороші, це технічні дуже автори. Пізніше я вважаю дуже таким серйозним автором Домонтовича. Хоча для мене він все-таки академічний трохи, але це класна проза. Тобто це така проза, яку не соромно перекладати іншими мовами, виносити на інший ринок.
на книжковий ринок, я мав на увазі. Я якось змалечку привчив себе, це так вже звучить хвалькувато, але я дійсно, я думав над книжками, коли їх читав, я думав саме, чому вони мені подобаються. Тобто я почав звертати увагу на стиль. І, звичайно, коли ти прочитуєш якісь півтори-дві сторінки і тебе захоплює, затягає з головою, то це стиль. Так було, наприклад, з Василем Земляком, наш старенький, многогрішний, але чому якийсь такий немеркнучий Вавилон. Це село Вавилон, в якому розгортається дія його роману. Розумієте, це і ти читаєш, і тебе вже забрав той світ, той створений письменником світ. То в цьому плані ось всі названі мною, та ще багато неназваних, є прекрасні, прекрасні письменники, яких я зараз... Ну, і далі, звичайно, починаючи від 60-х, це, звичайно, і згаданий мною вище Юрій Щербак, Валерій Шевчук, свого часу велике на мене враження справив. Ну, це серйозна, крута, доросла проза, велика така, монументальна. Моє покоління, в моєму поколінні є гарні прозаїки, і Андрухович, і Забужко, і от я назву Євгенію Кононенко, її менше читають, а вона дуже серйозна і хороша авторка. У неї є три романи «Зрада», «Імітація» і «Ностальгія». От раджу ці романи прочитати. В неї є оповідання. В неї одна збірка оповідань називається «Повії теж виходять заміж». Клас, правда? Це ніби багаті теж плачуть. Ні, Кононенко. Є такий Володимир Даниленко, прозаїк із Житомира родом. В нього дуже гарна проза. Тобто така гарна. Ну і, звичайно, наприклад, в Америці живе Володимир Діброва в Бостоні. Дуже добрий прозаїк. В нас так ніхто не пише. Вже старший трохи за нас Богдан Жолдар, дуже гарний прозаїк. Тобто є кого читати, справді є, і я з задоволенням це роблю. Ну, але я читаю багато також і перекладної літератури теж. Я це кажу навіть своїм студентам в Острозі, а це вже трошки ніби вищий рівень, це вже люди, які вибрали літературну діяльність. Але я питаю, чи є книжка, яка торкнула, від якої серце зайшлося? Це саме так. Ну, принаймні, по своїх відчуттях, коли мені було 15, це було саме так. У мене було багато таких книжок. Але якщо є хоч одна, це вже значить, людина починає розуміти літературу. Тобто, а якщо не йде, я особисто дозволяю відкладати. Я теж, у мене є книжки, які я не дочитую до кінця. Той самий Умберто Еко. «Ім'я Троянди» я прочитав з задоволенням і перечитував рази три. А маятник Фуко, це там 700 з чимось сторінок. Я прочитав десь 200, я зрозумів, як воно збудовано, і я відклав, я не вертався. Але знайти свою книжку, знайти, от сказати, о, це моя література, книжка, про яку хочеться згадувати, про яку хочеться переповідати друзям, де є прикольні, класні моменти, смішні якісь епізоди. От коли таку книжку знайдете, то ви на вірній дорозі, ви починаєте розуміти літературу. Ось так. Казав Чарлі Чаплін, я не мушу їсти весь шматок м'яса, коли бачу, що м'ясо зіпсуте. А інколи й не зіпсуте. От мені, у мене були хороші книжки, які не йшли мені. Тобто не треба себе там гвалтувати, я буду дочитувати все до кінця. Не обов'язково. Але знайти свою книжку, це буде перша сходинка ось у цей храм літератури. А коли ви вже будете мати 10-20 улюблених авторів, коли ви пам'ятатимете їхні назви, пам'ятатимете сюжети, пам'ятатимете якісь епізоди, приколи з їхніх творів, то ви вже літературна людина, ви вже кваліфікований читач. Ну, якщо це ваш шлях, то щасливого вам мандрування. Вітання в ефірі, суботній випуск інформаційно-розважального шоу. Я його ведуча Анастасія Роблець. Наступні півтори години ми разом із Подшуконом будемо працювати для вас. Наш номер телефону наразі ви бачите на своїх телеекранах 063 592 72 05.
І сьогодні впродовж ефіру ми зустрінемося з учасниками нашого телевізійного спортивного проєкту «Зміни своє тіло». Взагалі-то він триває 3 місяці, але про результати першого місяця почуємо вже сьогодні. Також будемо говорити про одеську пісню із автором-виконавцем Валентином Кубою і з клейзмер-бендом «Маміни діти». І наостанок, друзі, ми запросимо вас на благодійний майстер-клас фотографії, під час якого ви дізнаєтеся, як зробити ідеальний кадр свого улюбленця. Ну, друзі, я вас ще раз разом із Почукном рада вітати. Хочу побажати вам доброго, бадьорого раночку і прокидайтеся у нашій компанії. Доброе утро! Сегодня с вами Екатерина Друзьяк, мы проведем с вами утреннюю зарядку.
Это будет активная зарядка, поэтому подготовьтесь к тому, что вам нужно будет вокруг пространства. Что мы делаем? Мы сначала всегда с вами разминаемся. Делаем вдох, выдох. И еще раз вдох. При этом марш на месте. Выдох, вдох, выдох. По диагонали тянемся в правую сторону, в левую. Еще раз в правую сторону, в левую. Еще повторяем несколько раз. Отлично, ставим ноги максимально широко, так, чтобы вам было комфортно. Делаем глубокий вдох, наклоняемся к правой ноге, делаем несколько пружин. Через центр идем к левой ноге, делаем несколько пружин. Снова возвращаемся, правая нога, несколько пружин. Через центр, левая нога, несколько пружин, тянемся в центр. Пытаемся коснуться локтями, если можете, ставьте так ноги максимально широко. Угу. Делаем опору, возвращаемся наверх, медленно вырастаем. Плечи, 1, 2, 3, 4, 5, вперед, 1, 2, 3, 4, 5, снова вдох, выдох, несколько наклонов головы направо. Налево, повороты за правое, за левое плечо, скручивание. Хорошо, замок перед собой тянемся, за собой. Снова перед собой и за собой. Наклоняемся, несколько наклонов вперед, растягиваемся. Снова вырастаем. Первое упражнение, которое мы с вами будем делать, упражнение, которое полезно делать даже детям. Упражнение на координацию и для восстановления осанки, если у вас нет никаких противопоказаний. Итак, руки над головой, ноги будут широко. Вдох, выдох. Вдох, выдох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отлично, стоп, марш на месте. Делаем вдох, выдох. Сейчас делаем с вами несколько приседаний. 10 приседаний вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Можете делать в опоре. 6, 7, 8, 9, 10. Снова вдох. Потянулись, выдох. Выпады назад. Делаем по 10 на каждую ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Отлично, стоп, вдох, выдох. Еще раз вдох, выдох. Выпады в сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, еще 10, 1, 2, 3, 4, отлично, 5, 6, 7, 8, 9, 10, вернулись, дышим, вдох, выдох, еще раз вдох, выдох, и снова вдох, выдох, повторяем комплекс, руки над головой, широко ноги. 10 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Приседания. И вдох, выдох. 1, 2. Вдох вниз, выдох наверх. 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Ставимся чуть вперед. 20 выпадов назад.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Супер, восстанавливаемся, дышим. Вдох, выдох. Готовимся, будем выпадать. Вдох, выдох, вдох. Ноги максимально широко. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Еще десять можете делать в опоре. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Ножки собрали. Делаем вдох, выдох, восстанавливаемся. У нас впереди еще третий круг. Выдох. Снова вдох, выдох. Отлично, напоминаю. Ноги широко, руки над головой. Вдох, выдох. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Супер. Вдох, потянули солнышко, выдох. Приготовились, приседания 10 раз. Вдох, один, выдох, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Становимся чуть вперед, 20 выпадов. Приготовились, на финишной прямой. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Супер. Остались всего лишь выпады в сторону. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Ножки широко, приготовились. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Собрали ножки вместе. Медленно выросли. Подышали, восстановились. Один. Вдох, выдох. Два. Три. Отлично. Растянули ножку. Одну потянули на себя. Вторую. Беремся за голеностоп, тянем пятку к ягодице. Отлично. Опустились вниз. Взялись за голеностоп. Тянем себя вниз, растягиваемся. Медленно вырастаем наверх. Плечики. Один, два, три, четыре, пять. Вперед. Один, два, три, четыре, пять. Наклоны головы. Повороты. Скручивание подбородок. Отпечаток лица. Вдох. Выдох. Замок затылок, локти тянем вниз. Отлично. Замок перед собой. Округляем спину. Делаем вдох, опускаем руки, снова вдох, выдох. На сегодня наша утренняя зарядка подошла к концу.
Хорошего вам дня и настроения. Друзі, ми дякуємо Катерині. Власне, вже за 15 хвилин вона з'явиться в нашій студії разом з учасниками нашого проєкту «Зміни своє тіло». Тому, друзі, дочекайтеся. А зараз давайте поговоримо про Євробачення. Адже вже сьогодні, 22.00, на UA1 можна буде дивитися пряму трансляцію фіналу цього конкурсу. Нагадаю, що вже у цей четвер Україну на конкурсі представив Меловін, Костя Бочаров із піснею «Анда Зеледа». І за результатами голосування він пройшов до фіналу. Це вже велика перемога, тому буду продовжувати тримати за нього кулачки і сьогодні. А мій колега підготував для вас великий матеріал, другий випуск щоденника Євробачення, у якому розкаже, як вперше він опинився на червоному, тобто на блакитному хіднику, у чому полягає хайп Філіпа Кіркорова та як пахнув Меловін на церемонії відкриття. Давайте подивимося разом. Ола, мене звати Максим Сердюк, і я регіональний кореспондент Олександрійської філії Національної суспільної телекомпанії України. Ви дивитесь другий випуск щоденника мого відпочинку з Португалії, де відбувається пісенний конкурс Євробачення. Саме зараз прямуємо на церемонію відкриття цього конкурсу, але давайте по порядку. I want to tell you that we are in Lisbon because last year Salvador Sorales won the contest in Kiev, but I don't know if we are still in Kiev or not because we are in Ukraine right now. Yeah. Перше питання. Хто найкращий український виконавець? З усіх, які приймали участь в Євробаченні? Взагалі. Я думаю, що це ж таки Джамала. Я так мало знаю українських виконавців, як оказалось, тільки що. Probably Руслана, Wild Dancers. Yeah. Альона. She was great, yeah. Alyosha. Alyosha, да. Alyosha. I think Tayana is best. I'm like a butterfly. What's her name? Zlata. Zlata Ognevich. Zlata? Who is? I know a lot, but I can't. Who's the best? Thanks, Varsity, obviously, definitely. Annie Lorak. Oh. Ruslana as well. I love them both. Annie Lorak and Svetlana Loboda. What guys? Let me see. Alexev is Ukrainian, right? Same. Ukrainian. I think he's Ukrainian, yeah. Right? And what is his name? Nikita Alexander. No. Only Nikita. Yeah. Only Nikita. We don't have second name. Nikita Khrushchev. То є Совєт Юніон. Алексей – це представник нашої країни. Ми його дуже любимо, за нього будемо боліти. Можна сказати, чоловік світу. Он и наш, он же получил у нас премию «Лучший певец страны» в Беларуси в прошлом году. Он хотел просто набрать 12 баллов от нескольких стран. Гарантированно ему дадут Украина, Россия. 12 баллов – это бессомненно. 24 балла у него уже в кармане. Что? Якщо ми про сім'ю, про велику сім'ю Євробачення. З приводу дитини Австралії. Чому Австралія – це Європа? Ну, хочеться їм бути Європою, хай будуть. Never vote for them, because for me it's kind of weird, Australia is part of the contest. Україна – це Європа? Смотря в якому смислі. Во всіх. Територіально – да, ментально – ні. Австралія? Територіально – ні, ментально – да. I really like Europe. And we are from Ukraine, but I'd like to stay here illegally. Can you advise? Can I go with you to France, maybe? I cannot say anything because I'm a lawyer, so... So you can advise? Marry someone? I'm not sure my mom's gonna be happy with that. I'm sorry? Is this a lost and found desk? Yes. You know that I've lost my future wife. Is it you? No. Sorry. Why? Oh. Who is Меловін? Yes, I don't know if he's colorblind. He's colorblind. No. Парень з стекляним глазом. Меловін is the vampire? Хто такий Меловінатор? А Меловінатор – це його фанати, я знаю. Whom he bites? His fans?
I hope not. Otherwise, they're all gonna be like him. They're very dedicated. Incredibly well dedicated fans. Уже получили массу гневных сообщений от его фанаток. Нет, ребята, я не буду цитировать. Tina is it who loved his music. He is the new Justin Bieber. I'm also one of them on Instagram. So yeah? Just follow him. You aren't a teenager, but you are his fan. Скільки разів він використовує звук О у своїй пісні? Мені можна перерахувати зараз, да? 100-500, не знаю, багато. Я скажу около 40 раз. 50? 30. More? Whoa, 50. No. Oh my god. 92. Wow. You're such a great fan of Melody. I like it. Maybe he will bite you somehow. No. Ола, то як вам наш Меловін? Ми працюємо з нашим постановником Костянтином Томічником. Він поставив переможну таку постановку для Джамали в позапрошлому році. Ухмити мене махнули, посмотри, дуже вас. Put the video. Hello, Lisbon! Hello, Eurovision fans! Hello, Melvin! Is Верка Сердючка un famous gay icon, my Lisa Mutter. Мелани, спасибо, що ти появився в нашій житті, тому що після победи Кончити Вюрст моя мама ходила 3 роки з бородою. Вот, тебе хорошо виступити, не думати ні о якому першому місці, просто на сцені кайфануть. І просто всіх спалити матері. А ми 10 числа в першому ряду з тобою. Sieben, sieben, alle, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, alle, eins, zwei, drei, sechzehn. Дуже стурбований, тому що це мій перший раз на туристичному кораблику, і зараз будемо пливти до блакитної доріжки по цій блакитній воді. Я був студентом, і ми катались на цих круїзних кораблях по Дніпру, то чомусь всі собі нормально відпочивали, а тут щось сидять, знімають, я не розумію зовсім. Ну що, малята, ми вже приїхали, а далі нас чекає червона доріжка, точніше, блакитна. Мамо, дивись, я у Португалії, не в шапці, але на блакитній доріжці. Ось так нас люблять пресу у Португалії, цінують. Ми вже стоїмо 2 години під пекельним сонцем. Та чекаємо на артистів.
чекали 3 години і нарешті дочекалися. Нікіта, Нікіта, слава Україні! Живе Білорусь! Живе Білорусь! How to be so hot for Ukrainian girls? Could you tell? Oh my god, I don't know. They are hot. Could you get a photo? Say hi. Hi. Could you tell our Ukrainian girls how to be so cute? You just have to love everything around you and spread the love. Okay. Thank you. Скажите, а когда вы рветесь в русский рэп? Я уже давно в нем, с 96-го года. Да? Зайка моя, я твой зайчик, рыбка моя. Ты, деточка, еще не родился, да. А я уже был королем рэпа. Да, и до сих пор ловите хайп. А ты не понял все? Мой хайп, цвете настроение синий. Як воно по той бік, я не знаю, ну, це для мене така, знаєш, своя кухня. Я ходжу як просто, як Оля Фреймл, тільки без цього, без кепчику цього. Найбільш популярне питання сьогодні? Найбільш популярне, будь ласка, зроби мені пшик на кофту, на піджак цього парфюму. Це вже триває декілька годин. Ти втомився? Ні, зовсім не втомився, я продовжував, але все, що я хочу, я завжди сумую за командою, коли команди немає зі мною поруч, саме командою, як проєкту Big House мали, то мені зразу хочеться до них. Ми там з ними вже вино п'ємо. Ти, мов, невпинний рух гірської ріки, що дарувала нам пристрасть тих ночей. Забутий шлях, йдемо разом, зриває дах, втрачаєм розум. І це відчуття вже не спинити, кохати і мріяти, відчувати і діяти. Забути шлях, йдемо разом, зриває дах,
Друзі, зазначу, що сьогодні 22:00 ви можете вболівати за Україну, дивіться Євробачення на UA1 пряму трансляцію. А як ми і анонсували на початку нашої зустрічі, ми зараз будемо говорити про наш телевізійний спортивний проект «Зміни своє тіло», і в нашій студії вже з'явилися його учасники: Катерина Друзяк, фітнес-тренер та реабілітолог, Олена Маріїна, замість неї сьогодні почекун. Вона трошки прихворіла, але ми будемо передавати їй найтепліші вітання. Анастасія Зарінська та Максим Міхалецький. Рада вас бачити в нашій студії. Добре. Чесно кажучи, наші ряди, як то кажуть, переділі. Але це непогано, як на мене, так? Все, що не робиться, все на краще, але чекаємо на Олену нашу. Ми вже можемо підводити перші підсумки першого місяця, вибачайте за тавтологію. Ну, конечно. Давайте. Мы уже получили определенные результаты. Я думаю, каждый поделится своими результатами. А я хочу сказать, что я вполне довольна участниками. Они ответственно к этому отнеслись. Ну, конечно, мы столкнулись с какими-то проблемами. У кого-то какие-то пищевые зависимости, кто-то срывается. Но это бывает. То есть без этого никуда. Все мы люди, мы должны чуть-чуть, но нарушать для того, чтобы себя поощрять. Вот. Такое вот, с этим вот мы столкнулись. Так, друзі, що у вас змінилося з останньої нашої зустрічі? Вона була місяць тому. Все стало ще лучше. Так, це приємно. Ні, ну, немножечко весі потеряла, що, в общем-то, приємно. Приємно, що можна вещи такі менше по розміру покупати. Даже вже так задумалася, от чуть-чуть куплю менше, ну, знаєте, це той прийом, да? Чуть-чуть менше куплю розміром. Кожен день буду натягувати. І раз такий день наступає, коли от, хорошо, села, замечательно. Ну, в принципі, я довольна. Тобто не жалкуєте, що взяла участь Нет, в нашому проєкті? Ні капельки. Чудово. Максим, що ви скажете? Ну, теж, звісно, не жалію, про вічі не задумався, слава Богу. Ну, все благополучно, все хорошо. Легче, звісно, стало. Там цілі проєкту немножко обозначались не в тому порядку. Ну, там, де більше усилий прилагаєш, там більше ефекти достигнуть. Так, ну мені Катруся казала, що ви у нас найвідповідальніший і найбільший результат саме у вас, так? Адже скільки кілограмів ви вже? Ну, 8 кілограмів йшло. За місяць? Ну, чуть якщо більше. Точно, там, по-моєму, около 5,5 або 6 тиждень. Ну, я не ставив це в першу чергу ціль, ну, виходить, так як тренировки, как бы, ну, около часа примерно, поэтому больше внимания и уделяешь, на это больше нацеливаешь, эффект больше получается. Там, где мне для реабилитации руки, из-за того, что она кажется, что это чуть-чуть легче, не столько времени, не весь комплекс, который Екатерина давала, в последние полторы недели чуть-чуть больше, но тоже эффект есть, я не ожидал, потому что даже первые две недели уже... Вот у меня как тестовые упражнения себе сделал и удивился очень. Даже если бы я по окончанию проекта добился только этого, я бы уже, наверное, считал, что уже неплохо. А теперь все хочется больше и больше. Я теперь уже начинаю думать, что азарт. Даже... Ну, просто если действительно рука, локтевой, кистевой сустав будут лучше, то как бы вообще очень хорошо. Как бы уже есть даже еще большая надежда. Так, так. Катя казала, що у вас тепер виходить вправа, яка раніше взагалі у вас. Так, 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 так. Несколько лет я це упражнення взагалі не робив. В течение буквально 2 недель після проекту. Вот Катерина придумала дуже хороше упражнення для мене. Там совмещається все, і виходить на координацію, на нагрузку. Получилось. В общем-то, я не ожидал. Я його так во время утренней зарядки решил сделать. Оно у меня абсолютно случайно получилось, очень быстро, хорошо. Я попробовал, ну, с двух сторон заводить руку за спину и не ожидал вообще. И вот буквально позавчера еще разворот локтевого сустава тоже субъективно показало, что лучше, поэтому уже хорошо. Если больше внимания уделять тем упражнениям, которые Катерина мне расписала, то я думаю, что будет еще лучше. Так, Катю, давай нагадаємо нашим телеглядачам, про який саме проєкт йде мова, які умови були на початку. Він, як я вже казала, буде тривати 3 місяці, так? Перший місяць вже пройшов. Як ми взагалі знайшли цих ребят? Як ну, вони знайшлися до нашого проєкту? Вони знайшли нас, ми знайшли їх. Так. Да, ну, ми ж знаємо, що у мене є якісь клієнти, у мене є друзі, знайомі, хтось попросився по знайомству, або ж...
по телефону, да, кто-то позвонил. Звонил, да. Но всегда есть такая особенность в этих проектах, что люди приходят с одной целью, получают какой-то определенный результат, и цель в итоге меняется, да. Вот уже на подбив результат месяца, мы знаем, что дальше два месяца впереди, и мы можем что-то подкорректировать и увеличить даже. Мы получим результат, который не ожидали. Вот так. Целью было преображение. У кого-то цель преображения, у кого-то увеличить моторику, улучшить, да, свои какие-то показатели. А в итоге моей целью, лично моей, для каждого было улучшение физических качеств. То есть таких, как сила, выносливость, гибкость, ловкость, да. А в итоге, посмотрим, что будет через 2 месяца. 3 месяца подведем итог. Да, и условием было, что под конец проекта, да, мы сделаем фотографии, фиксируем, да, смотрим изменения, да. Ти сказала, що навантаження будуть змінюватися вже після першого місяця? Чуть-чуть коректується сама програма. Тобто у кожного вона своя, кому-то додається більше упражнений, кому-то увеличивається кількість кардіо, тобто прогулок тих же. Да? Ми говорили про те, що 6,5 кілометрів в день – це мінімум. У кого-то воно медленно-медленно увеличивається, тобто в цьому місяці у кого-то інші цілі. Кто-то начал больше активничать, подвижные виды спорта, играть в волейбол, да, там гулять с друзьями, кто-то больше гуляет там с собакой на улице. То есть вот такое. Научить людей проводить с пользой свое свободное время. Помимо, конечно, еще каких-то, не знаю, там, читать книг, просвещаться. На початку нашого проекту я задавалася питанням, чи справді за 3 місяці можна схуднути і вирішити певні питання, проблеми із своїм здоров'ям, наприклад, з травмою, так? Але я бачу, що після першого місяця вже такий прогрес, і це, мабуть, повинно мотивувати не тільки наших учасників, а й наших телеглядачів, адже, можливо, хтось гадає, що потрібно дуже багато, постійно потрібно займатися, це факт, багато, вже бачите місяць і вже такі результати. А тепер я просто скажу, я недавно розмовляла зі знайомим, він говорить, я не вірю в те, що проєкти, які там дистанционно какие-то тренировки, без контакта с тренером, они могут принести результаты. Я говорю, я участвую в таком, как тренер, и действительно есть результат. Он говорит, для меня это удивление. Он говорит, я в это не верю. То есть люди, которые не понимают, что дома тоже можно заниматься в силу своих возможностей и получать результаты. Просто к этому должен быть какой-то грамотный подход. Не то, что вы нашли какие-то упражнения, да, они принесут результат, но они полезны для того человека, который показывает эти упражнения. Для вас они могут не нести никакой цели. То есть вот так. Катя, ты даешь участникам задание на тиждень чи на кожен день? На месяц. Сначала было на день, потом было на неделю, сейчас программа на месяц. То есть она корректируется. Я говорю, что каждую неделю добавляем, допустим, повторение. Или каждую там неделю добавляем количество определенных минут кардио. Должны выйти на какой-то отрезок. То есть вот так вот, таким образом. Если бы я видела, что нет результатов, каждую неделю мы получаем, мы себя взвешиваем, да, замеры мне присылаем. Если бы видела, что нет никакого прогресса в определенных моментах, конечно, мы корректируем программу. Так, чи вистачає мотивації твої спостереження, бо ти ж постійно спілкуєшся, судячи з Насті хіхікає, то я так розумію, не вистачає іноді, треба давати прощухану. Я столкнулась с тем, что постоянно нету вот двустороннего обмена, с определенными участниками. Может быть, это моя ошибка, но я пишу. Смайлик ответа, да, с Максимом проблем нет, тут у нас с очень ответственно, да, со смайликами тоже. А вот девочки, может быть, потому что они девочки, они такие, настроение, да, в полете. Но я бы хотела, чтобы мне писали тоже там, у меня этот день прошел так, или, допустим, за эти 2-3 дня у меня что-то произошло, какие-то изменения. Так я вижу шоколадку, что робити? Постоять на кардио лишние 10 минут. Походить, да, лишний раз, но лучше не отрабатывать, да, лучше себя придержать и съесть не целую шоколадку, как недавно я услышала. Я говорю, можно шоколад? Я говорю, конечно, можно черный шоколад, кусочек. А не как кусочки, я думала шоколадку. То есть вот такое. Скажіть, як змінився ваш режим дня і режим харчування? Є якісь кардинальні зміни, які некомфортні для вас?
Ничего некомфортного я не вижу, не знаю. Гораздо удобнее. Даже меньше времени стало тратиться на готовку еды, потому что еда, ну, прием пищи проще. Заготовить это гораздо легче. Ну, не знаю, мне так кажется. То есть, то ли взять там куриную грудку и на работе запарить там в пакете гречу, ну, это легко. То есть, не надо там какие-то... Плюс, в общем-то, я думала, это дорого, ну, питание. А сейчас я понимаю, что, наверное, экономия есть определенная, да, на соусах, на колбаске. В общем-то, довольно неплохо, мне нравится. А что еще лучше и комфортнее стало? Режим дня. Як часто ви робите ранкову гімнастику, ходите у зал, які завдання дає? В зал дає? Я не хожу взагалі. Тобто все вдома? Все вдома, так. Утром, то есть, если я иногда делю тренировку на две части, да, часть утром делаю, часть вечером, вакуум, ну, все, каждое утро делаю. И, ну, в принципе, прогулок стало гораздо больше. Это, ну, не знаю, просто приятно. Вот зараз ви їдете на сесію, наскільки мені відомо. Як ви плануєте у іншому місці продовжувати? Ще не знаю, точно не знаю, но я вот так себе планирую, что я приеду в институт, там на базе института есть зал, вот, с которым уже договорились, да, что я приеду, сфотографирую, ну, там, имеющееся там оборудование, да. Если будет возможность, я буду заниматься, я, значит, буду гулять по Киеву. Но у нас есть еще комплекс, который мы можем делать там, да, в комнате у себя не мешает никому. Если честно, каждая поездка на сессию это стресс, да, я это, ну, это стресс, но это вот уже получается, это четвертая сессия, и каждую сессию я приезжаю с целью, что я приеду на сессию, я похудею. Нет, я таки худею немного, но немножечко не тот результат. Я соседок по комнате начинаю привлекать. То есть, ну, по итогу мы потом едим пиццу, но это потом. Сначала. В этот раз пицца не получится. Нет, не получится. Максим, у вас якісь кардинальні зміни у режимі харчування дня відбулися, чи все як було раніше? Ну, якщо говорити про режим питання, от практично це, наверное, у всіх, хто займається, то же саме, тому що і готувати це все гораздо быстрее, і це дешевле. Единственное, що так як у мене, вроде би, я смотрю, що є результат, я себе позволяю даже съесть, ну, не целую шоколадку, конечно, но если первые несколько недель более строго придерживался, то сейчас я как бы не сильно по этому поводу напрягаюсь. Я придерживаюсь рекомендованного питания, но от сладкого отказываться совсем уж перестал. То есть есть результат, значит, можно себя не напрягать так сильно. По поводу прогулок, у меня работа связана, в общем-то, с ходьбой, так что... Больше кардионагрузок. Вот Екатерина сначала расписала кардионагрузки довольно большие. Они были после смены ночной очень тяжелые. Было так очень затруднительно сделать. А потом в течение последних нескольких недель выносливость увеличилась. И сейчас это абсолютно спокойно воспринимается. Я думаю, что если просто взять наушники, постоять возле телевизора или компьютера и какое-то видео смотреть, можно, наверное, хоть 3 часа стоять смотреть, совмещать приятное с полезным. Может, фильм понравится. Ну, бачите, як. Дуже приємно, що в нас є такі вже чудові результати, хоча лише місяць пройшов. Що буде далі? Будемо зустрічатися, спілкуватися, дивитися. І, власне, по результатам вже 2-го місяця обов'язково зустрінемося у наступному місяці, на початку наступного місяця, так? Обов'язково. Друзі, дякую вам за участь. Нагадаю, що нас у гостях були фітнес-тренер та реабілітолог Катерина Друзяк та учасники проєкту Анастасія Зелінська, Максим Міхалецький та Олена Маріїна. Замість неї сьогодні в нас був Почекун. Ми казали, друзі, про результати. І зараз я хочу передати слово моїй колезі Гані Тарзівець, яка з вами вивчить, як лунатиме гарний результат болгарською, гагаузькою та молдавською мовами. Давайте почуємо. Це рубрика про мови. Я вас вітаю, друзі. Ми зазвичай в межах цієї рубрики вчимо 3 мови – болгарську, молдавську, а також гагаузьку. І в мене зараз є запитання, що ми отримуємо, коли ми старанно працюємо? Що? Так, результат. І саме це словосполучення ми сьогодні будемо вивчати. Отримую результат. Це українська мова. Як це буде болгарською мовою? А болгарською буде ось так –
получавам результат. Получавам результат болгарською мовою і зараз гагаузька мова. Кабледерім сонуч. Кабледерім сонуч. Болгарською мовою отримую результат. І зараз молдавська мова. Обцін результат. Бачите, цього разу як все схоже, так? Схожі ці мови. Тут результат, і в молдавській мові теж результат. Давайте повторимо все разом. Отримую результат. Це українська мова, болгарською. Получавам результат. Гагаузькою мовою. Тут кожного разу все по-іншому. Кобледерім сонуч. Кобледерім сонуч. Це гагаузькою мовою. Отримую результат. І зараз молдавська мова. Обцін результат. Обцін результат. Дуже легко, друзі. Ось так за декілька хвилин ми вивчили словосполучення «отримую результат» трьома мовами – болгарською, молдавською та гагаузькою. Отже, я вам бажаю дійсно кожного разу від кожної справи, від кожної праці отримувати результат. А для того, щоб його отримувати, треба що? Старанно працювати. А ранок все ще, так? Я вам бажаю, щоб цей день був дуже успішним, щоб був гарний результат в кожного з вас. Я вам кажу до побачення, ми ще побачимося, ви залишайтеся з нами кожного ранку. З 7-ї ранку будьте з нами для того, щоб отримувати багато корисної, цікавої та позитивної інформації. Побачимось! І ми будемо продовжувати свою роботу у прямому ефірі. В нашій студії вже з'явився Валентин Куба та Клезмер Бенд «Маміни діти», і вони вже готові виконати нам пісню «Отошла любов в сторонку». Тож слухаємо і насолоджуємося. Отошла любовь в сторонку, засмущалася. Так и в общем, и положено любви. До сегодня все тебе прощалось. А сегодня... А сегодня позабудь и не зови. А сегодня позабудь и не зови. Ну а пока никто нигде меня не ждет, а за окном идет не дождь, а жизнь идет. А за окном идет любовь, не знаю чья, но не моя. Дождик рядом, с ним у нас между собойчик. Настроение тональности дождя. Но я знаю, где-то есть такой настройщик. Он придет и все настроит погодя. Он придет и все настроит погодя. Но пока никто нигде меня не ждет, а за окном идет не дождь, а жизнь идет. А за окном идет любовь, не знаю чья, но не моя. Ну а пока никто нигде меня не ждет, а за окном идет не дождь, а жизнь идет. А за окном идет любовь, не знаю чья, но не моя.
ви вже зрозуміли, в нашій студії Валентин Куба, автор-виконавець Віктор Фальковський, музикант клейзмер-бенду «Маміни діти», і Валерій Черніс, художній керівник клейзмер-бенду «Маміни діти». Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Сьогодні, справді, у нас гарний привід нашої зустрічі, бо ми будемо говорити про ваш майбутній концерт, який відбудеться 25 травня. Давайте будемо запрошувати наших телеглядачів. На кого чекаємо? Ждем Одессу. Ждем Одессу, гостей нашего замечательного города. Вот, потому что 25 мая в помещении оперного театра состоится концерт. Вот, и будет он происходить в лучших добрых традициях, так скажем, одесской народной культуры. То есть по-настоящему воистину одесский концерт, потому что процентов 80 там будут звучать песни за Одессу. Старые, более современные. Современные — это до 60-го года. Ну и авторские мои. В этом концерте будут принимать участие мои друзья, замечательный коллектив Клезмер Бенд «Мамины дети». Вот. И во втором отделении будет принимать участие также замечательный коллектив, совершенно контрастный, как бы, ну, эстрадно-симфонический оркестр Вооруженных сил Украины под управлением заслуженного артиста Украины Дмитрия Антонюка. Вот. Почему контрастный? Ну, там будет немножко другой формат, потому что тут мы будем выступать как бы полным составом. Это 11 человек на сцене, ну, а там 32 человека. Совершенно другой коленкор. Ну и репертуар. А за Одессу, но немножко разный. С Антонюком буду исполнять песни более классические, такие как «Ах, Одесса моя ненаглядная», «У Черного моря», «Мишка одессит», «Пароход». Большинство из утесовского репертуара. А вот с «Мамиными детьми» это будут песни более такие дворовые, более позднего периода. Вот, із наших альбомів. Повинна бути ще й презентація двох платівок. Розкажіть про це детальніше. І чому ви так накопичували і бас, і в одному концерті, і всі карти? Ну, за свій альбом я скажу сам. Вперше, як говориться, мій альбом сольний буде. Вот, диск, в який войдуть 13 пісень. Где я являюсь полным автором и слов, и музыки, за исключением одной песни на слова, на стихи Михаила Танича. Я написал музыку, получилась песня, и буду писать по разрешению, по устному соглашению с его супругой, с Козловой Лидией Николаевной. Мы уже встречались. Вот, это огромная честь для меня, для одессита, потому что они дружили когда-то с Утесовым, вот, который их приглашал часто к нам в Одессу. Они приезжали с семьей, вот, вдвоем. В конечном итоге Танич написал песню за Одессу «Когда я уезжаю из Одессы, далекие другие города». Но, к сожалению, Утесов не успел ее исполнить. А второй альбом «Верстали» — это будет альбом сборный, вот, куда войдут лучшие песни, там 17 песен, пожалуйста. Ну да, это будет такой сборный альбом из трех пластинок, которые мы записали в свое время. Из 60 песен. Да, потому что... Ну, дело в том, что одесские песни — это целый пласт, целый большой разговор отдельный. Их очень много, многие из них считаются народными, многие из них похожи одна на другую, поэтому мы выбрали самое яркое из этих трех альбомов. Тетя Фаня, кстати, из этого альбома. Хотя это как бы не одесская традиционная песня, но очень близка этому настроению, этому состоянию. Скажіть, це правда, що люди, які приходять на ваш концерт, можуть вам підкинути якусь ідею щодо репертуару, навіть якісь ноти, цікавий музичний матеріал одеський? У нас в Одесі, щоб не підкидували, постійно це відбувається. Постійно відбувається, і
бывает во время концерта на одну и ту же песню несколько вариантов, потому что у нас каждый второй народный артист в городе. Еще был вариант, когда прямо после концерта бабушка одна подошла с записочкой, говорит, вот это мой телефон. Это у нас когда-то Утесов сидел там давно, у нас есть на магнитофоне, на бобине, какая-то старая запись, там его вещи. То есть, вот если вас интересует, вы можете позвонить. И, в общем, такие случаи бывали. Пользуясь случаем, я хочу поблагодарить наших дорогих сограждан, наших одесситов за такую любовь к нашему пласту, такому культурному, одесскому чисто. Потому что некоторые песни вошли в репертуар. Потому что иногда мы, допустим, знали 2-3 куплета, а где-то, ну, допустим, со старой записи, с бобинной. А половина песни ушло, кануло в лето. И тут вдруг бабушка, та же бабушка или дедушка, раз, дает там 6-7 куплетов. Мы из этого выбираем, конечно, это огромное подспорье. Потому что это все-таки огромная работа, которую выполняет у нас в большинстве своем вот Валера, можно сказать, выискивает. А песен еще, поверьте. Ну, Валера. Ну, здесь сверхзадача. Наша задача, в общем-то, сохранить это, в том числе и для нашего поколения, и для следующего, для вашего поколения, для детей, для внуков, потому что, к сожалению, вот это, этот пласт исполнительский, который раньше в ресторанах пели, на улицах, во дворах, к сожалению, он ушел. И наша задача сохранить те песни. Стараемся, как вы говорили, Настя, не пустые песни, чтобы, естественно, у нас в основном народ не глупый, поэтому песни все смысловые, даже те, которые пропитаны иронией и шуткой, все равно в себе несут немалый смысл. И, как правило, двойной, тройной подтекст. Ви знаєте, найчастіше оці пусті композиції, вони якраз і у ротації. Як ви можете це пояснити? Поганий музичний смак споживача, тобто слухача, чи, можливо, це така політика на музичному ринці, коли ти, звісно, чуєш одну і ту саму пісню, як то кажуть, з кожної праски, то хочеш не хочеш, а вже розпочинаєш підспівувати? Ми на цей счет не споримо. Вот что касается ротации, допустим, современных песен, ну, да бог с ним. Это, вообще-то это зависит от руководства той или иной радиостанции. Ведь мы же сами переключаем в машине и слушаем любимые радиостанции. Видим по репертуару, что она не пустая. Переключили на другое, переключаем на следующее. Правильно? Сами выбираем для себя. Вот. А любовь к нашей песне, и не заставляем никого ничего. Но это важно. Это же наше прошлое. А поверьте мне, что с Одессой еще не каждый город поспорит и посоревнуется по количеству написанных песен. Разве что там, не знаю, Париж. Ну, действительно. Ну, даже, смотри, и даже интерес к Одессе. Париж настолько велик, что какое количество сериалов снимается про Одессу. «Ликвидация», «Мишка Япончик», «Сонька Золотая Ручка», «Мурка». Вот, сюрприз, за последние 5 лет можно... «Сувенир из Одессы», вот еще фильм. То есть, даже некоторые фильмы смотришь, там даже не в Одессе их снимают. Так им хочется все-таки, ну, это любовь показать. Почему? Потому что мы живые, настоящие, динамичные. Ну, да, тут еще, опять же, наша задача немножко... просветить народ, что на самом деле одесские песни, одесский разговор, одесский характер, это не совсем то, что снимают и показывают в этих сериалах. Иногда, да. Да. И...